Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! На початку свого ролику хочу нагадати вам оцього свого красунчика. Я його вдома називаю вже моє слоненятко. Це дуже маленька орхідейка, куплена вона в теплиці в Італії. Це господарство Нардотто Капелло. У нього дуже гарні маленькі котлейки. Ця котлейка має назву Saprolegnia Cattleya Gelius на Encyclopaedia Vitalina. Отака вона красунька. Я вам уже одного разу показувала вам, що це слоненятко одну квіточку, бачите, розпустило без губи. Немає губи. А друга квіточка, так вона гарненька, дуже гарненька. Подивіться, яка красуня. В Україні ранок 12 січня, дуже холодно сьогодні, морозно, вітер шквальний, але є світло, і ще не вимкнули. Зараз в країні дуже складна ситуація з освітленням, бо дуже холодно, але ми маємо надію, що наступної неділі потеплішає і трохи виправиться ситуація. Ми з вами терпимо складнощі нашого життя, бо не вистачає все ж таки світла не лише нашим рослинам, а й нам не завжди приходиться переливки, але ми терпимо, бо ми боремось за свою свободу, за існування своєї суверенної України. Ми боремось за українське життя. Зараз обставини на фронтах дуже складні. Ворог ладен замерзати в окопах, але чомусь продовжують захищати Росію на території чужої суверенної країни, на території України. Вони мерзнуть, вони дохнуть в окопах від переохолодження, але все ж таки лізуть. І знаєте, я нещодавно прочитала такий мем, що війна закінчиться лише тоді, коли російська жінка пожаліє своїх дітей, коли вона інтереси своєї дитини, свого сина, свого чоловіка, свого батька поставить вище інтересів отих уродів, які за свої амбіції мають захоплення чужих територій, які пожаліють своїх дітей і зупинять війну, замість того, щоб за рахунок їхнього життя сплачувати кредити, купувати машини, їздити відпочивати і тому інше. Коли вони подивляться навкруги, як паскудно вони живуть і що треба витрачати гроші на своє життя, на економіку своєї країни, замість того, щоб знищувати життя інших людей в чужих країнах. От лише тоді, і справді лише тоді, закінчиться війна, коли українська мати вистоїть це протистояння проти російської матері. Так, зараз гинуть кращі з найкращих. Наші сини, наші батьки, наші брати, наші чоловіки, вони гинуть. Але мета, у них мета – захист своєї країни, захист своєї родини. А російській жінці треба задуматись. Зараз дуже складна ситуація в Бахмуті, дуже складна ситуація в Соледарі. Там русня дохне пачками. Вони йдуть по своїх трупах, але йдуть захищати Росію на українській землі. Ганьба вам! Сьогодні мова піде про оцю маленьку котлею. Це також дуже маленька рослинка, дуже-дуже. Якщо порівнювати її
з попереднім, що я вам показувала, вони однакові, бачите? Вони розміром однакові. Псевдобульбочки разом з листячком, ну десь так, знаєте, 10-15 сантиметрів. Але подивіться, які чарівні квіти, яка краса, які крапушки і колір. Мій улюблений колір – оливка, оливка, біла губа та отакі, не можу сказати, що червоні, але такі, знаєте, бордово-бурякові навіть. Крапушки, красуня. Ранкову каву при світлі, при теплі. Зараз в оселі тепло, включене опалення. Я поливаю свої орхідейки, п'ю каву і насолоджуюсь ароматом. Ароматом цієї чудової катлеї. А аромат, знаєте, як на мій ніс, то щось таке, знаєте, квіткове, але з гірчинкою. От саме такий аромат, який я полюбляю. Щось брасовольне, щось катлеїне. Все воно змішано в одному коктейлі. І аромат такий, знаєте, ранково приємний. От якщо закрити очі, то я можу уявити, що я десь, знаєте, в полі. Десь на галявині в лісі співають пташки, лагідне сонечко, вітерець і цей чудовий такий весняний аромат. Дуже гарно пахне. Це люди добрі, творіння родини Джейрак. Я вже неодноразово казала вам, що все, що зроблено руками Джейрак, воно дуже просте у догляді. Воно зроблене саме для домашнього утримування. Це зовсім не вибаглива рослина. Це катлея Джейрак снов. За її основу були взяті дві видові катлеї. Це гібрид, який виведений Сунбунполом в 2018 році. Це катлея лютеола на брасоволу Little Star. Маленька зірочка. Отака красотуня. Дуже красива катлейка. Маленька, чарівна. Вона має якнайменше місця на підвіконні. От як на мій смак, я б таких би катлеїк мала багато. Вони невеликі, але такі гарнюні, саме для домашнього підвіконня. Видовий состав. Ця катлея має 50% катлеї лютеоли, 25% брасоволи соболіфола і 25% брасоволи нодози. Ну, багато хто з вас знає, що я взагалі млію від брасовол. Мені дуже подобається форма квіточок брасовол. Така собі зірка. Гарна, красива. Такі загострені пелюстки вона має. І завжди чарівна губа. Або це така, як у цієї катлейки, як трубочка. Або така губа, як лопатка. Але вона завжди чарівна. І всі брасоволи дуже гарно пахнуть, особливо вночі. Така собі, знаєте, нічна ароматерапія. Вона зростає в мене в маленькому горщику. Як ви бачите, це горщик розміром 6 сантиметрів. Як бачите, у неї замість дренажу лежать кусминчики пенопласту. Далі йде помість кори із мхом, з фагнумом. І отак зростають деякі корінці. Вон, як ви бачите, вже виходять поза горщик. Її, мабуть, вже треба і пересадити у щось покрупніший. Але я цього робити не буду.
бо в самому горщику ще місця вистачає. І як всі котлеї, вони набагато краще зростають і набагато більше дають молодих зростів, більше дають красивих квітів, коли горщики в них трохи такі, знаєте, замалі, коли їхні корінці охоплюють повністю свою посудинку, в якій вона зростає. Як бачите, шах ризоми в неї невеликий, і це також гарно. Це значить, що вона буде ще довго, бачите, скільки місця, довго ще буде зростати і видавати нові зростики в цьому горщику. Отака красунечка. Помилуйтеся зі мною разом. Яка вона чарівна. Подивіться, яка краса. Колір оливки, взагалі, мій улюблений колір. Я все люблю такого, знаєте, пастельного відтінку. Ну, а коли воно ще й таке ніжне, то дуже гарно виглядає. Я невеликий знавець у світі котлей, але, знаєте, кожного року з досвідом до чогось доходять мої мізки, доходять. От ви питали в мене, і мені дуже подобається такі спілкування, коли ви ділитесь досвідом своїм, або питаєте щось із мого досвіду. Це дуже приємно, бо спілкування, знаєте, воно допомагає вирощувати нам, допомагає набиратися знання по тому чи іншому виду чи роду орхідей. От, наприклад, я зараз показую вам, як морщаться листя у котлеї. Бачите, що сприяло зморщенню листя? Сприяло те, що у цієї котлеї на момент посадки майже не було живих коренів. А ті, що були, то при пересадці вони стресонули і також загинули. Тому саме головне – набратися терпіння і не поливати котлею, не заливати її, бо ну, по більшій частині тут немає чого поливати. Подивіться, коріння живого тут немає, але коли ми оприскуємо оцю поверхневу частину ґрунту, звісно, водичка все рівно спускається усюди вниз, і як бачите, тут все вологе. Тому до оприскування треба підходити дуже-дуже обережно. От зараз, бачите, вона ростить, молодий зрост, ось він. І лише оцей молодий зрост дає молоді корінці, ось вони. Коли оці корінці добряче виростуть, а тут, бачите, ось іще одна почечка, яка буде зростати, то оці корінці будуть по ризомі поїти і кормити залишки оцієї котлеї. Так, поки що зріст оцього молодого зросту іде не за рахунок води, яку ми льємо, а за рахунок оцих старих псевдобульб. Вона з'їдає, потрохи з'їдає. Бачите, як морщиняться і старі псевдобульби? Бо всі поживні речовини, оцей зростик бере із старих псевдобульб. От коли оці корінці виростуть і будуть спроможні смоктувати воду, вони будуть питати всю іншу рослину. І деякі із тих листячок, які отак поморщились, але не зовсім, вони трохи відійдуть, вони наберуться вологі, вони потроху будуть оживати. А самі перші псевдобульби, самі старі оці псевдобульби, вони потрохи загинуть. І в цьому немає нічого страшного.
Це отака специфіка зростання котлеї. Головне, не треба її заливати. От подивіться, у мене зверху ґрунт сухий, але туди далі, за рахунок того, що я оприскувала отут ґрунт, водичка спускалася донизу. І тепер я не буду, скоро не буду я оприскувати у цю котлейку, доки оцей ґрунт не підсохне десь аж до сюди. Тоді я знов оприскаю. Звісно, головне, як і для кожної орхідеї, щоб була атмосферна вологість. Для цього я поряд ставлю якісь там, знаєте, стаканчики із водою. Он, подивіться, як зростає корінець, мій розумничок. От він і буде допомагати котлейці. Атмосферна вологість має дуже велике значення. Якщо дуже сухо у оселі, то це не гарно для орхідей. Треба, щоб атмосферна вологість була, якось, знаєте, не менше 40. І це можна добитися за рахунок того, що, ну, наприклад, якщо у вас дуже гарне опалення, то можна повісити мокрого рушника на батарею, або поставити якісь там чашечки, судочки із водичкою. Вона буде випарюватися і додавати вологі. Головне терпіння, друзі мої. Ось подивіться на оцю котлею. Вона була убита. Ну, я думала, що вона не виживе. Тим паче, що це складна котлея. Ось її назва Максима на Шиліріану. Котлея Максима, вона не така виваглива, як котлея Шиліріана. Котлея Шиліріана мало того, що полюбляє багато світла, але ще вона дуже, дуже така, знаєте, до температур. Її ні в якому разі не можна переохолоджувати. Ну, ви самі розумієте, в яких умовах зараз ми живемо. Тут якби самим не померзнути, ну і котлейки свої треба якось зберегти. То подивіться, як морщинилися листя у цієї котлеї. Вони були отакі страшні, отакі. Але зараз ця котлейка потроху вже ростить. Молоді зростики, у яких є корінці. І листячко, деякі листячка, ну, у нового росту листячко гарне. А от у попередніх вони потроху відновлюються, вони розгладжуються. Ну, звісно, оті старі псевдобульби, як я їй казала, то вони загинуть. Головне – терпіння, терпіння. Всі отакі котлейки, які на вкорінюванні або які ледь живі, я їх на підвіконня не виставляю зараз, бо там холодно і темно. Тому я їх розташовую на поличках під штучним освітленням. Ну, ви самі розумієте, зараз у нас складнощі і штучним освітленням. Але хто хоче жити, той виживе, повірте мені, виживе. Ну, а хто не хоче, той слабкіший, той дійсно загине. Ну, тож, не головне в нашому житті. Квіти повинні прикрашати наше життя, а не додавати складнощів. Тому, коли в мене гине та чи інша рослина, повірте, я зовсім не засмучуюсь. Ну, значить, так тому і бути. Значить, вона слабка. Найдеться на її місце інша котлея, інша рослина, яка буде смілива і буде здатна боротися за своє життя навіть в таких умовах. Тому, дорогенькі мої, боремось і перемагаємо, як наші рослини. Вони борються за життя і виживають. Отак і ми. Під лежачий камінь вода не тече. Боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Тримайтеся. Тримайтеся самі. Підтримуйте
своїх близьких, бережіть життя, все буде Україна. На кону стоїть наше існування. Тому ми боремось, як леви, ми боремось за своє життя. Все буде Україна. До нових зустрічей, любі мої. Пока.